вчитися, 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 це весело. Вчитися, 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 цікаво. Вчитися, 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 ми любимо. Зранку прокидаємось, біжимо до екрану. Вчитися, це весело. Вчитися, цікаво. Вчитися, ми любимо. Коли з нами вчителька, життя стає яскравим. Привіт! Мене звати Оля, і сьогодні ми дізнаємося трошки більше цікавого про дотик. Отже, дотик. Ми сприймаємо дотики за допомогою шкіри. Вона має безліч нервових рецепторів, які дозволяють нам визначити не просто, чого ми торкаємося, а й яке воно. Ми можемо зрозуміти, яка температура того чи іншого об'єкта. Це досить легко перевірити за допомогою холодної і гарячої води. Якщо ми опустимо руки в холодну воду, то логічно, що ви зрозумієте, що вода в ньому холодна, в цьому стаканчику. Якщо ви опустите руку в гарячу воду, то, звісно ж, ви відчуєте, що вода тут трішки відрізняється від температури. Як так виходить? Насправді, рецептори мають різну чутливість. Ми маємо теплові рецептори, тобто рецептори до температур. Так ми розрізняємо холодне і гаряче. Ми можемо зрозуміти, чи предмет обпікає, чи він є надзвичайно холодним. Також ми можемо зрозуміти, чи боляче нам від цього предмету. У мене є шматочок дроту мідного, який нам знадобиться в наступних дослідах. І ми просто легеньким поколюванням, прошу, якщо ви збираєтеся перевіряти, чи є у вас болєва чутливість, хоча я впевнена, що є, тому що кожен з вас колись чи падав, чи вдарявся коліном, чи катаючись на роликах, обов'язково десь, може, забивався, то я думаю, ви кожен з вас відчував, що таке больова чутливість. І це не найприємніше відчуття, тому, я думаю, цей дослід можна і не повторювати. Отже, в мене є дротик, і я невеличкими поколюваннями розумію, що це подразнює мене, мені це не зовсім приємно. І саме так я можу підтвердити, що я маю теж больову чутливість, і, я думаю, з мене на цьому досить. Нам наша вода більше не знадобиться. Ми можемо відкласти її в бік і перейдемо до основного завдання. Я хотіла б, щоб ви зіграли зі мною зараз в гру, яка доведе, що органи чуття досить тісно пов'язані між собою. Ми зараз використаємо наш зір, саме зорову пам'ять, на ті предмети, які ви колись бачили, і мої органи чуття, моє відчуття дотиків. В цій торбі знаходяться різні предмети. Вони різні за своєю формою, за своєю консистенцією, за тим, як я їх буду сприймати. І я б дуже хотіла, щоб ви спробували відгадати, чого саме я торкаюся, завдяки опису того чи іншого предмету. Отже, почнемо з першого. Я відчуваю, що він має форму кулі, м'який за своєю текстурою, складається з дрібніших, намотаних наче один на один. Також я відчуваю, що закінчується він чимось тонким і м'яким, схожим на хвостик мишки. Як ви гадаєте, що це може бути? Та. Кожен з вас, сподіваюся, зрозумів, що це клубок з нитками. Наступний. Це також, на диво, досить м'який предмет, але він має дещо іншу структуру. З одного боку він має шорстку поверхню, інша більш м'яка, але містить в собі маленькі зірочки. Також за формою він нагадує цеглинку. І як ви гадаєте, що це може бути за предмет? Ми з вами знайшли на дні моєї торби кухонну губку. Перейдемо до наступного предмету. Отже, те, що я тримаю у руках, воно досить довге, але тонке. Тверде на дотик. Закінчується гострим краєм з одного боку. І воно дещо заокруглене, і в довжину десь близько 10 сантиметрів. Як ви гадаєте, що це може бути?
Олівець. На дні торби я знайшла олівець. Сподіваюсь, ви вгадали. Наступний предмет. Він має форму продовгуватої такої кулі. Я відчуваю, що він досить твердий, але його можна стиснути. Крім того, він має гладку, таку наче злегка бугристу поверхню. І розміри десь близько ось такі. Якщо я підгляну, то я побачу, що він має навіть жовтий колір. Ось. Як ви гадаєте, що я тримаю у руках? Ми знайшли лимон. Перейдемо до наступного предмету. Це щось дуже-дуже маленьке. Воно супермаленьке. З одного боку, воно гостре, тому що я відчуваю, що воно колить мені палець. А з іншого боку, закінчується наче тупим капелюшком. Крім того, воно не однорідне, і, ну, воно досить тверде, воно не гнеться абсолютно. І має таку спіраль по боках. Так. Як ви гадаєте, що це може бути? Я маю шуруп. Перейдемо до останнього предмету. Як не дивно, він теж має форму кулі, але значно меншої, десь близько такого діаметру. Легкий, як пір'їнка, і твердий. Хоча, якщо докласти зусиль, він зможе прогнутися. Як ви гадаєте, що це може бути? Це кулька для пінг-понгу. Перейдемо до наступного предмету. На сьогодні він останній. Має обгортку, яка дуже гарно шарудить. На дотик він м'який, навіть желеподібний. І обгортка має такі хвостики з боків. Як ви гадаєте, що це може бути? Це цукерка. Сьогодні ми дізналися, як за допомогою тактильних відчуттів зрозуміти, які предмети за властивостями. Чи вони круглі чи квадратні, тверді вони чи м'які, чи вони гладенькі, чи вони шершаві. А також ми змогли дізнатися, що навіть не використовуючи додаткових органів, ми можемо розпізнати їх, якщо ми зустрічалися з ними раніше, завдяки поєднанню наших органів чуттів. Сподіваюсь, урок був для вас цікавим. Дякую за увагу.